зараз ще. Не було? Вже починаємо вже. Вже є? Да, да. Доброго всім дня. Я Євген Чеплянський, а це мій друг, садикатівець Борис Портной. Вітаю всіх. Да. Ми вийшли в цей стрім, тому що сьогодні, скажімо так, ми запланували нашу зустріч і дивним, ну не дивним, скоріше все, а послідовним таким було обставиною те, що саме в цей день, коли ми запланували зустріч щодо того, щоб поспілкуватися про проблеми атошників, до нас прийшло декілька листів, один з яких також про нашого брата-атошника, добровольця, у якого дуже великі проблеми, і з приводу якого ми днями будемо мати зустріч з уповноваженим прав людини Верховної Ради України. Ми, знову таки, нагадаю, що ми не ставимося до якихось державних органів, як до якоїсь, що це чимось допоможе. Ми просто кажемо, що вони є. І ми, як механізм, будемо намагатися використовувати будь-які, але ми не маємо мати ілюзії щодо того, що будь-які органи, чи то державні, чи то якісь приватні, чи то якісь міждержавні, чи то якісь взагалі будь-які божі, можуть допомогти нам, крім нас самих. І вся філософія про це каже, що тільки ми можемо одне одному допомогти. Так от, крім того, що сьогодні прийшов цей лист, що сьогодні ми планували та нашу концепцію по захисту прав добровольців і атошників, і крім того, що саме в цей день ми і вирішили зборю провести цей стрім, на жаль, ми поки що не починаємо говорити по суті, тому що нещодавно прийшла інформація щодо того, що одного з активістів, які останнім часом, за останні роки півтора, постійно долучалися до наших, до речі, в тому числі приймав участь ця людина, про яку я зараз буду казати, у акції за визнання добровольців на рівні Київської міської ради, коли тоді прорвалися у Київську раду добровольці. Він також допомагав, а також в останній акції про політв'язнів і в багатьох інших моментах їздив, допомагав і атовцям в тому числі. І зараз у нас поступила інформація, що його заарештовано, одного з наших активістів, Бондара Василя. Ми це можемо пов'язувати зараз, з того ракурсу ми не встигли вивчити дуже детально цю проблему, але зараз з цього ракурсу дивним виглядає те, що мене вчора викликали на допити до СБУ, а сьогодні от ще у одної людини з'явилася така ситуація, коли кажуть, що її заарештовано. Зараз на місці події, і все це контролює наш заступник голови синдикату з питання місць позбавлення волі та захисту прав людей в місцях позбавлення волі Павло Панич. І ми чекаємо на нього інформацію, і зараз знаходимося на зв'язку постійному з ним. Але ми, не дивлячись ні на що, проводимо далі наш стрім. Я одразу попереджаю, що, можливо, я буду прориватися на те, щоб попереписуватися чи зв'язуватися з Павлом та з іншими людьми, які опікаються зараз долею особи, яку затримали, точніше заарештували навіть. І тому одразу про це вас попереджаю, щоб ви розуміли, що це справа, яка йде постійно, справа захисту одне одного, взаємодопомоги між людьми доброї волі. А сьогоднішній стрім ми, як я вже сказав, хотіли провести з тих питань, що наголосили трошки про права атошників та важливість їхнього захисту, це так в цілому. Якщо хтось із моїх друзів, хто дивиться нас, ще не знайомий з моїм другом, це не вважає, що я думаю, що всі ми знайомі з Борисом Портним, то хочу познайомити з моїм другом, з яким ми довгий час дружимо, ми з яким познайомилися в армії, не те, що в армії, а познайомилися на збірному пункті ще. Да, там, де розподіляють всіх, звозять, і там познайомилися, і так сталося доля, що ми поїхали, служили на одному кораблі, і так сталося доля, що після того ми
багато чого робили і знайшли спільників в духовному, ну, віденні боротьбі за Україну одного одного, доповнюючи одного одного. Бориса Портного, да. Він, до речі, нещодавно, не так давно повернувся також з АТО, де він спочатку пішов по мобілізації. Довгий час він прийшов туди в перші дні АТО, в воєнкомат. Довгий час Бориса, ну, казали, що немає такої потреби, щоб його мобілізувати. Тим паче був уже мобілізований його батько. Ну, тим, власне, і мотивували, що цей закон. Дві людини з сім'ї не можуть служити в одному місці. Але під час служби я стикався з таким, що і брати служать, і... Так воно і краще. Так. І можна ж підтримувати один одного. Тобто цей закон нібито тільки в Києві за ним дивились, а в іншій в Україні зовсім не зважали. Для мене це було дивним. Я продовжував спробувати потрапити на фронт. Так, мене, ну, постійно приходили мені повістки, дільничий приходив до мене з вінком, вручали мені повістки, я з радістю брав, приходив туди і отримував відмову. Тобто дивно, це щонайменше. І я тут можу паралельно вести з тим, як добровольці, от, коли починалося АТО, так само, от я стикався з такою проблемою, що для того, щоб легалізувати підрозділ, десь за, ну, із легальних підрозділів, тобто із армійських ЗСУ чи там якихось МВС, Нацгвардії і так далі, легалізуватися, то люди абсолютно не зацікавлені в тому, щоб бойова одиниця була злагоджена, тим паче, коли вона злагоджена до того. А вони розформували цих добровольців, ці наш підрозділ намагалися. Ставлячи, я бачив ті випадки, коли в одному там, підрозділі, наприклад, да, із новобранців є людина з досвідом афганської війни, але з сержантським званням. А є людина, яка закінчила в КПІ військову кафедру. І, відповідно, ця людина нічого, в принципі, не розуміє, але її ставить командиром взводу, і вона не знає, що зробити, наприклад. І вона не знає, що робити, вона і постійно все одно приходиться їй спілкуватися з людиною, яка є більш авторитетною, більш досвідченою, яка може більше життів врятувати. Навіщо це робилося, не зрозуміло. Тим паче, якщо ми свого часу, я ж кажу, що не могли одні потрапити на фронт добровольцями, а в інший час, через деякий час, мене запросили до військомату, щоб я, ну, сказав слово до новобранців мобілізованих, то я побачив, що навіть одна людина взагалі, ну, її навіть прибрали, тому що вона вже була не те, що не боєздатна. Я бачив, що там були люди, які не хочуть туди йти, я бачив, що там, ну, десь брали їх панавайками якихось і так далі. Це дуже показова історія. Дуже дивно. З цього питання. У мене є брат, який служив в армії Данії. Він служив в спецназі, лишаючись громадянином України. Коли сталася біда, він, у мене якраз закінчився контракт, він приїхав в Україну зі своїм обладнанням і своїми знаннями. Зі своїми всім спорядженням, так? Так, так, так. Все в нього було, і саме головне, що в нього було, це його знання, його вміння, його досвід. Він готував людей до відправки в Афганістан, це натиск Україна. Найшов батальйон, в якому він може воювати. Домовився з комбатом про те, що йому треба раз на рік перетинати кордон, щоб не втратити посвідку на проживання. І що він отримав в воєнкоматі? Йому кажуть, ви не маєте строкової служби. Ми не можемо вас відправити. Ну, яка є з бойовим досвідом, яке може підлити саме, яке може здобути бойовий? Він хотів бути інструктором, якщо найменше. Щоб, ну, не, це батальйон, що там є. Його там брали без питань.
Але військкомат вперся рогами і сказав, що ми відправимо тебе на строкову службу на Яворів. Будеш там перекладачем. Сказати, що це, ну, це злочин. Людина сама виявляє бажання принести користь своїми знаннями, своїм вмінням. Далі повоювати за свою державу, приїхавши, ну, відмовившись від ситого життя, врешті-решт. І безліч таких припинів. І що вона втикає? Тому викликає багато питань ця і інші ситуації. І, на жаль, часто ми забуваємо, ті, хто був в АТО, про те, що тут ми знаходимося, і кожен думає, що він зіштовхнувся з якимись там проблемами і так далі. Але ніхто, ми забуваємо часто, що ці проблеми досить спільні для всіх. Тобто ми чуємо про ці проблеми атошників, чуємо про проблеми добровольців чи мобілізованих, не байдуже. Чуємо про їх соціальні проблеми, про відношення держави до них, як нас, ну, і атошників всіх кидають. І в той же час ми не бачимо якоїсь організованості в цьому. Але яку організованість можна казати, якщо людина приходить здебільшого часто, яка навіть не уявляла, куди їде і не хотіла воювати, я промобілізовано, наприклад, кажу людей деяких, і сюди з поламаною психікою, що вона, чим вона буде займатися? Криміналом? Чи буде якось в депресії свої проживати життя? На жаль, не на жаль, а можливо і на щастя, тому що якщо виникають такі ідеї. Але наша держава не займається будь-якою соціалізацією чи реабілітацією тих людей, які повернулися з війни, адаптацією до суспільства. Тому я дуже закликаю кожного задуматись про те, що цим має займатися не держава, а самодостатня українська нація, яка так і формується. І в тому числі це має бути організований рух за права атошників. З точки зору добровольців, я кажу, що, ну, в принципі, ніяких прав взагалі немає. Тобто на допиті нас питають, чого ми воювали зі зброєю, як ми могли воювати зі зброєю, з бойовою, якщо вона не була, там, якщо ми не були там військовослужбовцями. Тобто це питання, яке завтрашнє питання, це ви в банформування всі воювали. Ті, хто зупиняли агресора тоді, коли держава це не могла нормально організувати, бо не хотіла це робити, без статусу, без рангу. Про ці проблеми ми ще поговоримо, ми їх знаємо. Але я хочу про насущно, ти з якимось, можливо, ми з тобою знайомі з армії, і потім ми не перервали зв'язок, Борис був і в 14-му році, коли ми приїхали наш підрозділ в список, і ми пішли на марш визволення політв'язнів, за визволення політв'язнів, і на марш річниці УПА. І тоді Борис був один із затриманих. Тобто людина до цього, коли я працював в пожежній, і ми з ним разом обмалювали та розламали десь скільки палаток, 12 партій регіонів, зробили одну помилку, яку я закликаю не робити. Ми маршрут зробили в межах відповідальності одного район, тому нас вислідили, затримали через деякий час, і мене тоді, скажімо так, хотіли відкривати кримінальне провадження про перешкодження виборам, але так як я був пожежним і в пожежній охороні, я також боровся, вже писав статті, вже задавав питання щодо того, щодо прав пожежних. І я там був теж невигідний, але вони не могли мене звільнити, тому що я виконував свої обов'язки. То вони запропонували мені, що я самовільно полишу пожежну службу, а вони не відкриють на мене кримінальне провадження. Тоді Борис також був зі мною. Борис ідейно бореться за Україну і за наше спільне майбутнє, до чого і закликаємо ми всіх інших. Але я хотів би, ну, почути від тебе, як від мобілізованого, кожен із нас в своїх проблемах, у тебе є родина, тобі дитина. Наскільки те, що кажуть люди, ну, кажуть в ЗМІ ці всі політики, ці державні службовці, що ми там, що атошники герої, тому вони там гідне життя, наскільки те, що принаймні законодавчо потрібно, скільки відповідає дійсності, можливо, те, що саме з чимось зіштовхнувся? Ну, перш за все, хочу сказати, що
більшу частину пільг, які обіцяє держава, вона все-таки дає. Я буду об'єктивним, буду казати правду. Але деякі я отримати не можу. Ну, наприклад, та сама земля. Зіштовхнувся я з тим, що в мене стала проблема з житлом. Я захотів отримати землю, та яка мені положена, в Києві. Я за язик ніколи не тягнув. І воював я, звісно, там за той клапат землі. Але якщо він був обіцяний, я вирішив за нього поборотися. Я пішов офіційним шляхом. Йшов в КНДА, написав заяву. І одразу зареєстрували, пообіцяли впродовж там визначеного терміну прислати мені відповідь щодо цього питання. І дійсно лист прийшов, відмова на 8 сторінках. Якось так цікаво було написано, що ми дали цим категоріям, тим дали. Ну, мене це відверто не цікавить, кому що хто дав. Я звертався по своєму питанню, і воно якось абсолютно не зачіпалося. Крім того, була відписка, що до 22-го року взагалі не варто звертатися з цим питанням, воно просто не буде розглядатися. А в мене питання наступне, Биківня. Там визначене Верховною Радою місце для ветеранів. І абсолютно питання не піднімається і жоден, майже жоден атовець, там, окрім деяких, не отримав там землю. Але починають рости котеджі. То чи я... Тому в тому полягає, що вони так використовують атовці чи... для того, щоб... Є... Місцеве населення для того, щоб поводилось на якусь вирубку, а самі строї там котеджі паратосі. Є дуже цікавий, цікаве містечко по новій трасі на Вишгород. До речі, Борис, тут Павло Панич питання задає. Так. Скажіть, будь ласка, скільки учасників АТО, на вашу думку, не можуть зараз доказати те, що вони дійсно знаходилися в АТО? Тобто кількість учасників АТО, які не можуть отримати факти. Я можу факти. Сказати одразу, що жоден із добровольців, крім окремих випадків, коли ця людина або потім була легалізована, або до цього, або ж вона, якщо 200-й, то жодна людина з добровольців, які в 2014 році воювали за Україну з Маузером 45-го року, на одного на декілька людей проти танка, не має статусу атошника. І процедура самого доказу, вона є чистою маніпуляцією, такою подібною до тої системної маніпуляції, яку назвав Борис, коли вирубають ліс, начебто під благородним приводом, для того, щоб туди начебто атошників поселити, яким потрібне житло. Але в цей час просто зіштовхують їх з місцевим населенням і цим спекулюючи, влаштовують якісь картежі. І кажуть, що ми для атошників не будуємо, тільки тому, що місцеві проти. Таким чином вони просто маніпулюють і роблять свої брудні справи. І те, що сказав Борис, це ж не поодинокий випадок. Я про нього чув багато разів. Коли не можуть люди отримати ту землю, ці всі до 22-го року чекають. І у нас немає, як у добровольців, яких немає статусів, взагалі ніхто не статусів. Ніхто не йшов за статуси ранги воювати, я про це вже і казав багато разів. Але я кажу про те, що зараз, коли на допитах вони кажуть, що якоюсь зброєю воювали, чи чого ви взагалі поїхали, як відотачився якісь перевідео, так ні, то ж Росії не розпить. То в такому випадку я хотів би сказати, що питанням честі є консолідуватися добровольцям, в першу чергу, за те, щоб завтра попередити можливу ситуацію і щоб цим добровольцям дали статус. А також сконсолідуватися всім атошникам для захисту своїх прав. Я хочу додати, я як людина з офіційним статусом не розумію,
добровольці воювали поряд зі мною так само. Вони так само тримали зброю, так само гинули, їх так само брали в полон, так само вбивали. І... Та ти сам, ну, чуть-чуть по-іншому було, то так. Ти був би таким самим добровольцем. І чому? Яка між нами різниця? Вони заслуговують, можливо, навіть більше на цей статус. І я хочу додати, що більше ніж чоловіки, не такі там вже великі пільги. І не так вони вже й добре виконуються. І це пільги з наших податків? Це наші гроші, ми їх заслужили. Не так нас вже й багато. В Києві, наприклад, офіційних учасників бойових дій 21 тисяча. Що це таке для 4-мільйонного міста? І я не думаю, що набагато більше добровольців. Можливо, навіть і менше, набагато. То чи не заслуговують ці люди то офіційно? І що, ще одне питання від Павла. Чи хтось з вас бачив серед добровольців хоч одного поліцейського або прокурора? В першу чергу прокурора. Або суддю, або суддю. Такого, як було, що хлопці добровольці, до цього був, наприклад, там в Азові, і їм там видали якусь стару міліцейську форму, або якусь там, ну, і зареєстрували колись там десь. От таких, ну, тобто справжніх, реально таким ментом, ну, тобто, або колишніх працівників, там, чесних працівників міліції. Я, чесно кажу, що не бачив жодного разу ніде, чи прокурорів, чи будь-якого іншого. Бачив з собою роботяг, такі як я, оце бачив. І ще бачив одного директора агрофірми, який сам пішов, оце бачив. Барабанщика рок-групи бачив, художника бачив. Суддів також, да, не було? Та якось не казали. Може, так, сучасно. Суть в тому, що, друзі, я хотів би наголосити на тому, що консолідація за права якоїсь суспільної ланки, такої, наприклад, за тим критерієм, який ми належимо, і консолідація ця, яка народжена з наших патріотичних почуттів і розуміння того, що, друзі, ну, дивіться, вчора на позиції могла бути така ситуація, коли ви тільки проїхали в бій, і з однієї сторони хочеться свою дупу врятувати, і хочеться вижити, і висовуватися, особо не хочеться зайвий раз. Але в той же час, коли ви розумієте, що зараз сусідня позиція, якщо ви зараз не висунетеся і сусідню позицію знищать, тоді вас точно знищать. Як мінімум з такого розкладу. Але там відкриваються інші розклади, душевні, там де люди з душою одне за одного розуміють вже в таких екстремальних ситуаціях. А навіть таких, якщо ти розумієш, що ти тут твій брат, то там ми це всі пізнали. Але тут ми всі якось розбіглися і думаємо, що наш якась проблема, а нашого брата там. Ну, якось у нас тут також боротьба. Інший фронт, а і фронт цей, в якому ми так само одне від одного залежимо. І так само ми лише разом можемо одне одного підтримати, а не сподіватися на владу. І тому я кажу до всіх атошників, неважливо, добровольці, там, неважливо навіть де вони там, в якому підрозділі, до кого він належав. Хотів би звернутися. З однією тільки проханням і такою пропозицією. Так як багато людей вертається з поламаною психікою, ними ніхто не займається. Багато людей відчувають себе кинутими. Багато людей, чий потенціал, який міг би бути використаний нашим суспільством, нашою нацією, своє же благо і в благо цієї держави, він в цих депресіях, в цих забутості, всіма іншим, нерозумінні, він може замикатися, і у кожного з нас це буває. Дуже просто, просто взяти і своєму побратиму, тим, з ким ти воював, неважливо, можливо, якісь були спірні питання тоді. Але зараз ви так само потрібні одне одному, і дуже легко просто тут важливо, тут інший формат боротьби. Просто зателефонувати своєму побратиму і привітати зі святами, спитати, як він, дізнатися, щиро проникнутися. Тому що якщо
мені краще в якийсь момент, але комусь гірше, то все одно його гірше і моє краще приткнуться своїми моментами. Якщо я зараз думаю, що я володію виробництвом і буду експлуатувати робітників, і я з кимось таким самим домовлюся, що ми прикриємо одне одного, і робітникам не будемо платити зарплатню, то, можливо, ми зекономимо на якийсь час. Але в майбутньому це дасть свої знаки, тому що на перспективу кожен із представників виробництва важливий, і кожного праця, і кожного вміння важливе, єдність важлива. Тому дуже важливо морально, щоб кожен з нас згадав тих, кого він знає номер, чи знайшов в Фейсбуку, і зателефонував, просто поцікавився, як справи. А також ми пропонуємо такі готовиться товцю. Борис запропонував такий хештег для того, щоб так само і цю ідею популяризувати в соцмережах. Тому що в майбутньому з нашого єднання, от розумієте, от у мене домашній арешт, коли почався, я почав проживати з тою адресою, за якою я довгий час не жив. І це в мене, скажімо так, повернуло в ті місця, в яких довгий час не жив, це на Лісовий масив. І ми з хлопцями з району постійно, ну, просто зустрічалися там в зв'язку з тим, що я там жив. І вже одразу хтось прийшов за то, той просто там звідкись, той ще звідкись. І ми одне одного згадали, які ми були в дитинстві, і ми вже почали робити добрі справи, ми почали допомагати там місцевим мешканцям, ще й щось робити. І так ми допомогли кожен одне одному. У нас немає, у нас, можливо, у всіх були якісь суперечки одне з одним, але у нас немає нікого ближчого, ніж за близьких нас людей. І ми будемо сильніше, якщо ми будемо одне одному допомагати, хоча як мінімум, як максимум, це дуже важливо морально. А по-друге, якщо у когось, ну я не знаю, наприклад, є якась ідея, хтось щось вміє робити, і з ваших сослуживців хтось ще щось має робити. Необхідно робити, значить, спільний бізнес. Якщо просто хтось працює за найму там, чи на будівництві, і у вас є замовлення, яким ви можете поділитися, поділитися зі своїм другом атошником, буде і приємно, і так ви укріпите свої взаємозв'язки. Ви там були, ви і тут витримаєте. І тут ситуація полягає в тому, і наша концепція синдикалізму, нашої ідеї синдикату, синдикалізмом ми так називаємо це, український синдикалізм, вона полягає якраз в тому, що на даний момент, коли бюрократичний державний апарат корупційний злилися і є уже тягарем на населенні, так само і населення, це взаємозалежні речі, але коли ми можемо просто критикувати постійно владу. Це добре, коли ми вміємо критикувати. Погано, коли ми не вміємо критикувати. Це важливо критикувати. Але важливо не сподіватися на неї, а сподіватися одне на одного, на того, на кого ти можеш сподіватися, а не шукати відмазки. Коли ми сподіваємося одне на одного, то ми можемо формувати спільний захист своїх прав, спільний якийсь бізнес, спільні якісь справи і спільно творити спільне майбутнє. І якщо держава, а вона це робить, заважає нам, то коли ми поодинці, то ми нічого не зробимо. А коли ми разом, то ми розуміємо, що ми господарі цієї держави, і що ми, якраз від нас залежить те, яке там законодавство буде, які там будуть правоохоронні органи і так далі. Але для цього треба, щоб була організм, щоб було ціле, щоб була не одна людина поодиноко кричала, а щоб кричали всі в унісон, як особистості, як захисники своїх прав і захисники цієї країни. Хочу, щоб Борис, як той, хто, ну, ми обсуждали цю думку от, про те, щоб класно було б, щоб ми просто згадали за своїх сослуживців і позвонили з тим, з ким ми воювали, да, і спитали, як справи, і так далі, наладили зв'язок. І я спитав про хештег, ми одразу думали декілька варіантів. І Борис якраз остаточний варіант, який всім сподобався, із нас трьох, які тут були присутні, це атовець атовцю. Я хочу, щоб ти також про цю думку сказав би, наскільки, чи це важливо, чи це можливо. Хочу від себе додати, що саме мене злякало, коли я вернувся. Точніше, з чим я зіштовхнувся, чого я не очікував. Психіка була
звичайно, надломлена. Я не очікував. Все-таки бойові дії лишають дуже важкий слід. Цього неможливо забути. Людина міняється. Ну, розуміє того, що ти так, зараз... І взагалі, я став іншою людиною. І так кожен з нас. На жаль, я зіштовхнувся з проблемами в сім'ї. Пам'ятаю, ще під час служби я став очевидцем того, що розпалося на моїх очах 5 сімей. Розвелися співслужбовці мої з своїми дружинами, ще перебуваючи там в АТО. А скільки розлучилося по приїзду додому, мені невідомо. Але я вважаю, що є статистика. 60% сімей розпадаються. Дружини стикаються з нерозумінням своїх чоловіків, а чоловіки не знають, що з ними коїться. Завдяки моїй дружині наш шлюб врятований. Її терпінню, її любові. Так би я вже був самотнім, вона була одна з дитини, і це лякає. Друзі, треба допомагати, якщо ти бачиш, що в сім'ї твого друга проблема такого характеру. Я знаю, важко контролювати свої емоції. Це основна причина розлучень. Треба якось, можливо, порадою друга, тому що той друг, який ти, з яким ти був в зоні бойових дій, це не просто друг, це вже рідна людина. Можливо, до слів рідної людини дослухаються краще, більше. Принаймні знати, що не саме, що... Підставити плечі, можливо, поговорити. Не те, щоб чекати, що хтось, що він там те саме. Ні, зробіть перший крок до друга, до свого, скажіть. Ну, підтримайте його просто. Саме так. Не можливо, нічого. Навіть... Просто підтримайте, а він сам вже вирішить, як це. Поговорити один між одним, відкрити душу, можна знайти багато спільного. Зрозуміти, що деякі проблеми, вони... що ти не один, з ними стикаються не всі. А якщо такі розмови і такі думки направляти в сторону розуміння сенсу життя і того, що, і такої в сторону істини, пошуку істини, то такі люди обов'язково прийдуть і до того, що необхідно, і ми так тільки сильнішим будемо, так краще всім буде, якщо ми будемо свою державу змінювати і так далі. І це дуже, і це все починається, я ж кажу, зі дзвінка простого або хештегу атовець-атовців, де ми просто можемо підтримати свого ближнього. Кожен із нас впливає одне на одного, і ми кожен міняємося в залежності одне до одного. І класно, коли ми це все як один організм, або принаймні як просто людські якісь взаємостосунки. Я сказав, Борис, велика, ну, є проблема і ту, яку він озвучив, і розпадається, тобто сім'ї. І багато інших проблем у атошників, і одне одного підтримує. До речі, ще одне питання з Олександра Сергієв питає, чому з'являються конфлікти в сім'ї? Саме через АТО. Основні причини. Ну, коли повертаєшся, розумієш, що психіка вже надломана. Важко контролювати себе. Це поствоєнний синдром. Коли йде повна переоцінка цінностей мирного життя. Ну, я не психолог, мені важко пояснити, але в основному це неможливість або важкість контролювання своєї агресії і своїх емоцій в сім'ї. Ну, скажімо так, різні, тобто людина, яка повертається за то, і трошки бачить, ну, як, скажімо так, була на грані в якийсь момент, навіть в той момент, якщо вона. Ну, як мінімум, навіть коли вона туди вже йшла, вона вже була, ну, тобто вона знала, що її можуть вбити і так далі. І це трошки змінює, ну, тобто, світогляд в сторону того, що є істинним, а що не істинним. А, ну, в нашому повсякденному житті більшість з нас живе
якоюсь біготньою, часто по колесу, як в лабораторії з щурами, але в якійсь біготні з якимись там примарними там, зовнішніми атрибутами, якоюсь там одягом, меблями, там, грошами, успішністю і так далі. Побутом якимось. А тут ти трошки переосмислиш, тому це, ну, це можливо, конфлікт істинності. Просто часто не витримують самі такі, як ми, ну, атошники, да? Часто просто ламають, там, багато із-за чого просто, да, не вистачає там, то, сподіваються на підтримку, на якусь там розуміння, а сам, наприклад, ми часто інакше це все інтерпретуємо. Все це може виливатися в різні речі, в тому числі ця виливається. Багато хто спивається, чи там якось, ну, нічого не хоче більше робити. Ну так, гарний приклад, коли від незнання, як вирішити ситуацію, заглядає і багато тяжко, і коли це вирішальний фактор. Одне за іншим. Тому він дізнається, що у кожного така буває ситуація, і він побачить, що є, кожен одне одному щось підкаже. І це важливо взагалі у взаємостосунках усіх. От Борис сказав про сім'ю. Наприклад, я не так давно також розстався зі своєю дружиною, але, ну, у нас це не було пов'язано там з АТО, а з, ну, з розумінням кожного із нас в правильності цього кроку і в дальшому шляху кожен з нас дав дуже багато одне одному. Тобто важливо взаєморозуміння, навіть якщо воно, якщо сім'я розпадається, це важливо розуміти, щоб її врятувати, це взаєморозуміння. Якщо вона розпадається, та сім'я, якщо боятися просто самого слова розпадається сім'я, і все життя на якісь компроміси, це теж не призведе до якогось розуміння. Тобто, якщо люди можуть підтримати, ну, потрібні одне одному на даному аспекті життя, то їм важливо витримати це, і щоб воно не розпалося. Але якщо вони розуміють, що це не розпад сім'ї, а розхід шляхів, то не треба і робити зворотнього, і так само псувати ці взаємостосунки, тільки вже таким облогою одне одного, принципами та чи якимось там забобонами одне одного. Тому це гармонійний шлях, і кожен із нас, коли він відчуває підтримку свого побратима чи когось із близьких, то він починає вже знаходити сам рішення це питання на те, як це робити, і воно з легкістю в плюс іде йому, як зберегти сім'ю, там, як там, або там, як вирішити якесь питання, або, ну, будь-що, ну, будь-які навіть питання. Навіть те саме побутове питання, якщо є можливість, варто запропонувати допомогу не комусь конкретно, а... І не за вигаду. Так, просто от тому колу людей, так, атовцям, ветеранам... Уже є спільне, дуже спільне між всіма. І відповідь потім, оцей принцип добрих справ, він буде запущений, і разом буде легше, ну, заліжити. Ну, це не то, що абстрактний якийсь принцип, а це прямий принцип. Тобто, якщо є дві людини, які так чи інакше одне з одним там, ну, впливають, наприклад, мій друг, то якщо у нього якась проблема, і вона заважає якимось нашим, ну, тобто вона впливає на мене, одночасно, особливо, якщо це люди, які... якщо це легко казати, якщо люди, наприклад, працюють разом якусь там задачу. Один з них там випав і нічого не сказав іншому, і це вже порушує. Але коли я знаю, що цій людині заважає, наприклад, то зробити, я їй допоможу в цьому, вона допоможе мені, значить, в тому, і у нас буде краща ефективність цієї праці. Але це в дуже конкретному випадку. А тепер візьміть ці конкретні випадки та помножте їх на тисячі. І це будуть наші атошники. І це буде розуміння того, коли взаємопідтримки та взаємодопомоги, яке призведе з часом до того, щоб відкинути будь-які стереотипи, будь-які там партійні приналежності, будь-які інші розрізненості чи грошові якісь пріоритети, відсіяти це від того прошарку нашого суспільства майбутнього, в якому ми, розуміючи цю взаємодопомогу, будемо розуміти, що держава має бути механізмом і інструментом задоволення потреб суспільства, і суспільство має бути керманичем тієї держави, організоване за своїми правилами, за своїм гармонічним порядком, байдуже, але
воно має бути господарем свого життя, якщо воно є. І ми, коли ми будемо це робити, наприклад, коли ближній ближньому, атошник атошнику для початку, ну, як мінімум, із тих людей, у яких є вже дуже спільне, що вони хоч оцей момент екзистенційний пережили, як мінімум те, що вони вже попрощалися в якийсь момент зі своїм життям. І от такі люди, якщо будуть одне одного просто підтримати для початку, то вони дізнаються одне про одного, дуже багато цікаво, що ми скриваємо одне від одного, або від самого себе. Дізнаємося про багато рис і вмінь одне одного, об'єднаємо ці зусилля. Багато хто почне разом працювати, багато хто ще почне разом робити якісь речі, і всі неодмінно прийдуть до того, що важливо для цієї спільноти законодавство диктував, щоб сам народ, саме населення. Я бачу саме ту пасіонарну групу, яка зараз просто зневірена, розкидана, розхлистана, роздавлена і кудись побігша по криміналу, або там по якимось там депресіям, чи по якимось там міщанським утєхам атошників і добровольців навіть. Я бачу це все, і мені боляче не за те, що там щось взагалі відбувається в країні печальне, але мені втричі боляче, коли це відбувається у цих пасіонарних людей, що вони. Тому що вони є надією майбутнього суспільства, вони мають стати прикладами. А для того, щоб стати прикладами загалом, кожен має стати прикладом. І кожен має задуматися не про те, які там у кого, про які там хто, які бока у кого, а про те, як спільно їх вирішити, щоб цей організм функціонував. І це все починається з того телефонного дзвінка своєму корішу, який був в АТО, і питанням, як у тебе взагалі справи, братан. Я думаю, що ця думка і цей хештег «Атовець атовців» поки що на тому рівні, на якому ми з нею поділилися, зрозумілі. Хочу ще раз нагадати, що найближчим часом ми будемо на цій сторінці, на моїй і на сторінці синдикату інформувати про той випадок, який стався от буквально недавно, коли ми тільки про цей стрім задумалися і написали об'яву. І виявилося, що в нашої людини зараз проблеми прямо зараз. У людини, яка нам останнім часом дуже допомагає, і її, судячи з усього, з того, що він відкриває рот і від себе там на Сумщині починає хоч щось намагається зробити, то у Бондаря Василя оці проблеми і з'явилися. А виправдання їм, як завжди, одне і те саме у системи. Маніпуляція населенням, і вони скажуть завтра, та у нього раніше судимість була. А, ну тоді понятно. Так у кожного із всіх людей може бути завтра судимість так само, як сьогодні прийшов лист за одну людину, якій вона грозить. А вчора прийшов лист за другу людину, атошника, який під час перемир'я спрацював так, як треба було під час бою, тому що бойова ситуація виникла, і його запомстили, засудили. Будемо на зв'язку, хочу побажати всього найкращого. Будьмо разом. І Борис побажав. Будьмо разом, не забуваємо один про одного. Це готовить, що цікавить.